16-річний миколаєвець обманув, виманив 20 тисяч гривень в пенсіонерки. Одна зі схем аферистів. Розписний будинок Тетяни Байдюк. Дивіться далі. Вітаю в ефірі випуск новин на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. У Миколаєві оперативники карного розшуку затримали фігуранта шахрайської схеми «Ваш родич в поліції». 16-річний мешканець Миколаєва під контролем куратора виманив у пенсіонерки 20 тисяч гривень, нібито за порятунок жінки, травмованої у автопригоді, яку вчинив її онук. Пенсіонерка каже, вона нічого не запідозрила, адже співрозмовник назвав ім'я онука. До того ще й нібито передав йому слухавку. І за кілька секунд спілкування жінці здалось, що вона говорила саме з родичем. Гроші віддала аферистові, який прийшов за ними до її квартири. Та коли той почав тиснути на стареньку, щоб вона знайшла ще хоча б 10 тисяч гривень, вона засумнівалась. Тому подзвонила доньці, усе розповіла та дізналась, що з онуком усе гаразд. Родичка бабусі викликала поліцію. Співробітниками управління карного розшуку спільно з центральним відділом поліції було затримано 16-річного громадянина Миколаївської області, який за схемою «Ваш родич в поліції» ошукав пенсіонерку міста Миколаєва. Зателефонував їй та пояснив, що її онук скоїв ДТП та потерпіла, отримала тілесні ушкодження та що їй потрібні гроші на лікування. Після отримання грошових коштів даний громадянин співробітниками управління карного розшуку був затриманий. Його було затримано згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі триває слідство. Також даний громадянин перевіряється на причетність до скоєння аналогічних злочинів на території Миколаївської області, та також встановлюються його співучасники. Підліток говорить про декілька таких фактів, коли гроші віддавали пенсіонери. Райони не різні. Навіть при... Здесь 20 тисяч гривень. Був предел, навіть переходив за 100 тисяч гривень. Каждый раз, когда я это делал, я понимал, что я совершаю некое преступление и буду нести за него ответственность рано или поздно. Затриманому інкримінують частину 2 статті 190 Кримінального кодексу «Шахрайство» та загрожують до 3 років позбавлення волі. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру та обрання запобіжного заходу. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному. Миколаїв. Пейзажі, натюрморти та зображення тварин. Миколаївська художниця Тетяна Байдюк за власні гроші розписала стіни під'їзду 9-поверхівки, у якій мешкає. Прикрасила їх малюнками заввишки 2-3 метри. Це робота площею 5 квадратних метрів. Тетяна Байдюк зобразила Венецію. Малюнок зробила протягом одного дня. Художниця наносить лак, щоб робота зберігалася довше. Мені подобається моментом рисувати іменно. Мені подобається малювати Венецію. Вона романтична завжди. Знову ж, історія, не наше буття. Це абсолютно все інше. Більш застаріве, більш цікаве і, скажімо так, історичне. Тетяна Байдюк профільної художньої освіти немає. Живописом захоплюється з 10 років. Досі зберігає свої перші роботи. Змальовувала персонажів з новорічних листівок. От ця робота із самих давніх, це... Ця робота з самих давніх. Років 10-12 я малювала на Новий рік з листівок. Мені дуже подобалася тематика Нового року. По суті, і зараз подобається. Нагадує про дитинство, тому ці роботи не викидаються. Розписом стін жінка зайнялась, коли залишилася без роботи у 2012 році. Говорить, хотіла заповнити свій вільний час та створити щось прекрасне. Цю роботу площею 15 квадратних метрів художниця присвятила доньці. Моя дочка любить сильно хаски, вона тоді була маленька. Моя дочка дуже любить собак породи хаски. Вона тоді була маленька, і я вирішила приїхати і намалювати їй щось приємне. Моїм сусідам це теж дуже подобається. Мені подобається цим займатися. Я отримую велике задоволення не від того, що колись може бути, я десь в історії запам'ятаюсь, буде відмітка. Ні. Саме споглядати те, що навколо нас, це відповідає моєму характеру і робить свято навколо. Це моє. 68-річна Людмила Топша живе у цьому під'їзді 34 роки. Говорить, під'їзд змінився кардинально. Мені дійсно дуже подобається, як розрисовано і як Таня. Мені дійсно дуже подобається, як розмальовано і як Таня взагалі малює. Вона і мені картини малювала, дарувала, моїм знайомим.
Ну, дуже красиво, коли заходиш в під'їзд. Коли приїжджають гості, вони дуже радіють і говорять, у вас тут як в галереї. Найбільше мені подобається Венеція, тому що вона дуже цікава і дійсно хотілося б там побувати. Намальована дуже добре. Використовує художниця переважно водоемульсійні фарби. Малює морські та лісові пейзажі, тварин та натюрморти. Писати портрети не любить. Говорить, більше до вподоби великі картини, тому що полюбляє складнощі. Перед тим, як почати малювати, створює необхідну атмосферу. Спочатку включається музика. В основному це або сучасна обробка класиків, або щось саме інструментальне. Вмикається музика, чашка кави і починається робота. Я завжди працюю без олівця, без начерків. Тобто начерк сам вже йде фарбою. Наноситься фарба і додається, і з'ясовується вже вся картина. І навіть після цього йде робота з удосконалення. Зараз роботами художниці прикрашені 1-й та 7-й поверхи. Тетяна Байдюк планує розмалювати усі поверхи, а вже навесні цього року жінка відкриє першу виставку, де представить картини, виконані акварелью та олією. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це була остання новина ранкового інформаційного блоку. Зустрінемось о 13:00. Бажаю вам вдалого дня.